Рік тому звістка про хворобу застала Марію Діяк зненацька. Під час обстеження у мамолога у жінки виявили новоутворення і відправили на діагностику. Увесь час пані Марія не полишала надії на краще, але у результаті діагноз невтішний – рак молочної залози. Жінку прооперували і, здавалося, все добре, але неочікувано ні для кого – рецидив. Зараз пані Марія готується до другої операції – спокійна і впевнена у своєму майбутньому. Другий раз не так страшно. Наразі перший рік було дуже страшно. А вже рік прожила, нічого не тривожить. Ну, звісно, вже нема того здоров'я, нема тих сил, але все рівно хочеш жити помаленьку, не опускати руки і все. І все наладиться, все буде добре. Таких, як пані Марія, в обласному онкодиспансері чимало. Та перш ніж почути діагноз, кожен з них проходив детальне обстеження. Перший етап – ультразвукова діагностика. Вона допомагає не лише побачити новоутворення, а й уже на такому ранньому етапі обстеження дізнатися про його характер. В нашому кабінеті проводяться також такі нові методи дослідження, які допомагають виявити, чи злоякісна пухлина, чи доброякісна методом тонкоголкової пункційної біопсії. Це під контролем датчика, тоненькою голочкою забирається матеріал, який тут же лікар-цитолог обстежує і виносить діагноз. А ще діагностування хвороби неможливе без результатів рентгенологічного дослідження. Качественне зображення, удобен в управлінні. Тобто він не може замінити, так сказати, інтелект лікаря, він не може це замінити, він тільки допомагає, допомагає працювати і дає якісні зображення, якісні знімки. На службі у обласних онкологів і сучасний комп'ютерний томограф. Можливості його, то що він великий отвір гентрі, тобто це тунель, по якому проїжджають пацієнти, що можуть люди навіть з дуже великою масою тіла проходити. Велика швидкість обстеження його, тобто момент сканування, тобто навіть не хвилина, а менше, тобто секунди, там 30 секунд. Пройти обстеження у обласному онкодиспансері можуть всі, хто піклується про своє здоров'я. І що найголовніше – безкоштовно.